Далі про ще одну суперечність. Листи із повідомленнями про порушення правил дорожнього руху із відповідним фото машини не мають юридичного підґрунтя. У цьому переконані все більше вітчизняних автовласників. Люди впевнені, аргументи ДАІ, котрі тисячами штампує міліцейський радар «Візир», можна легко підробити, тож і штрафи потрібно оскаржувати, поза як юридично довести справжність речового доказу ДАІ практично неможливо. Це відео з'явилося в інтернеті, як тільки ДАІ озброїлися новим радаром. Про візир заговорили всюди, мовляв, відео, тим більше фото з міліцейської обновки – незаперечний доказ порушення водія. З допомогою цього прибору можна фіксувати превышение скорости в стаціонарному режимі і во время патрулювання, тобто во время движения в транспортному потоці. Любителі режисери тим часом довели протилежне – підробити картинку з візиру простіше простого. Як бачите на цьому відео тролейбус. Зверху екрану його швидкість – понад 100 км на годину. А ось автобус. Його водій теж любить проїхатися із вітерцем. Звичайно, відео не справжнє, що й потрібно було довести. Не вірять водії і у фотографії своїх автомобілів, котрі приходять поштою у так званих листах щастя від ДАІ. На фотокарці, окрім машини, нічого. Ні вулиці, ні будинку. Отже, місце знаходження об'єкта встановити неможливо. Це все можна зробити в течение пару минут в фотошопі, другими програмами. То есть, в принципе, распечатать можно. Ничем не отличается от того, что приходит с милиции, с ГАИ. То есть, я думаю, на будущее, если будут еще приходить подобные фотографии, письма счастья, так называемые, я буду это оспаривать. Оскаржувати листи щастя радить і юрист, котрий з головою занурився у вивчення проблеми. Чоловік зазначає, робота візира законна лише у автоматичному режимі. А от у ДАІ нерідко втручаються у процес автоматики. Він же определяє ракурс зйомки, він же определяє режим роботи, а там може бути режим патрульний або стаціонарний, в зависимості від того, применяється він в движущемся автомобілі або при неподвіжному положенні. Даний прибор фактично автоматичним признан бути не може. Соответственно, його применення не відповідає тому, що прописано чітко в законі. І вже само по собі це може бути основанням для обжалування такого постановлення. Інну з чоловіком зафіксував візир, котрий, так би мовити, сидів у людей на хвості. Сомнения возникли, як може бути у машини патрульна скорость 54 км, як вона може сфотографувати автомобіль, який рухається зі скоростю 91 км, рухаючись за ним ззаді. У Олександра взагалі ситуація парадоксальна. Його автомобіль зареєстрований на батька, але їздять на машині обоє чоловіків. Кому з них платити штраф – невідомо. Совершенно в протоколі не указан ні номер, який-то протокол, ні указано, ні хто знімав. Тобі ж, по большому счету, нельзя проверити, компетентний ли це чоловік знімав. Юристи переконані, аби унеможливити фальсифікацію фотокарток візирів, інспектори мають зупиняти порушників. Під міліцейський жезл потрапив Вадим. Чоловік каже, що з порушенням згоден. Показали дату, скорость, машину здалека, 2 або 3 фотографії, ну і потім, звісно, номер машини. Я вважаю, що потрібно на місці, щоб зупинили, щоб чоловік знав, тому що по пошті може прийти все, що угодно. Але боятися треба не тільки фальсифікації, а й тієї погрішності, яка притаманна радару, переконує юрист. Сам по себе данный прибор, он не гарантирует того, что скорость измерена именно того автомобиля, который сфотографирован, поскольку обнаружение, будем говорить, цели радаром, который встроен в этот прибор, может значительно превосходить дальность фотографирования. То есть если автомобиль более быстро движущийся где-нибудь за несколько сот метров, а в кадр попал автомобиль, который движется медленно, не исключено, что будет фотография того, кто попал в кадр, а скорость більш швидко рухаючогося автомобіля, який знаходиться десь на задньому плані. На цій схемі показано, як працюють камери за кордоном. Промінь радара фіксує лише один автомобіль, звісно ж, і лише його швидкість. У ДАІ на камеру переконують, їх візири не гірші, тобто працюють аналогічно. Проте, як тільки справа дійшла до офіційних коментарів, даїшників і вдень з вогнем не відшукати. На запит, котрий надзвичайні новини відправили ще тиждень тому, реакції так і не надійшло. Тож коли автолюбителі почують відповіді на вельми інтригуючі питання, ніхто не знає. Поки ж залишається вірити у те, що у листі щастя прийде справжня фотографія, а не фальсифікат, спрямований на поповнення багатостраждального бюджету країни.